Ботулізм – це так само кишкова інфекція, достатньо інтенсивна, великий відсоток не тільки захворювань людей, які заразилися, а й смертельних випадків. В цьому році на території області зареєстровано 3 побутових випадки захворювання на ботулізм, внаслідок якого пострадало 5 осіб. В минулому році таких випадків було 6 і пострадало 7 осіб. Всі дорослі люди. Причиною вживання були продукти домашнього виробництва, паштети із свинини, тушонка куряча та рибні консерви. Це потенційно небезпечні продукти, які виготовлені в умовах домашніх з порушенням технології приготування. В першу чергу це, мабуть, температурний фактор підготовки продукції, ну і відповідно умови зберігання, як зберігалася ця консервна продукція.